В Європі територіальний конфлікт. Одна з країн претендує на частину іншої, вважаючи її своєю історичною та культурною провінцією. Планується озброєний напад. У військовослужбовців багатонаціонального контингенту всього 2 тижні, щоб регулювати відносини між 2 державами. Щоправда, це спеціально вигаданий сценарій для масштабних міжнародних навчань «Repeat Trident». Врегулювати збройний конфлікт мають військовослужбовці багатонаціонального контингенту. На першому етапі навчань українські та іноземні військові провели блискавичну аеромобільну операцію з використанням багатоцільових вертольотів та літаків транспортної авіації. Це дуже гарна можливість побачити, як наші нації конкурують між собою. Такі навчання дійсно згуртовують та допомагають нам у взаємодії. Замислом навчання є у нас – це підтримання стабільності і міру в визначеній зоні в складі багатонаціональної батальйонної тактичної групи, яка буде виконувати завдання різного характеру. Основною метою таких тренувань є протидія тероризму. Серед практичних занять – штурм будівлі, визволення заручників, знешкодження саморобної вибухівки, чергування на блокпосту та десантування. У нас у Польщі практично така ж парашутна система, проте мені сподобався український парашут. Ним легко керувати. Стрибок вдався. Мені подобається працювати з українськими колегами. Ми багато спілкуємося на професійні теми. Repeat Trident є одним із найбільших заходів міжнародного військового співробітництва. Цього року у навчаннях беруть участь представники 19 країн. Працюючи пліч-о-пліч, всі учасники отримують практику роботи у багатонаціональному середовищі. Ну, прежде всего, наверное, в таких стран, як Англія, там, наприклад, Польща, Америка, наверное, бойовий опыт, тому що вони багато бувають в Афганістані, в Іраку. Ну, естественно, мы тоже от них не отстаем. У нас так же само ребята были в горячих точках. Так же само могут делиться своим боевым опытом, учить так же само других десантников других стран. Приятная как бы тренировка и совместные учения, что касается прыжков. Как бы всегда приятно с ребятами, которые занимаются этим делом и нравится это дело. Взагалі побачити інші якби держави, їхні якби пріоритети, та й взагалі побувати просто гордість на таких навчаннях, як це. Навчання відбуваються на базі Міжнародного центру миротворчості та безпеки, який 1,5 року тому увійшов до складу Академії сухопутних військ імені гетьмана Петра Сагайдачного. Його соціально-побутова інфраструктура та навчально-матеріальна база відповідають найсучаснішим вимогам. Тут проходять підготовку не лише військовослужбовці Збройних сил України, а й багатонаціональних підрозділів, які беруть участь у миротворчих місіях та операціях.